Звучить банально, але на відстані легко втратити довіру або стати жертвою очікувань. Ось чого варто уникати. Не тисніть. Людина на війні перебуває в стані стресу. Не вимагайте щоденного звіту, особливо якщо вона на службі. Не драматизуйте мовчанку. Бувають дні, коли зв'язку просто немає. Не будьте одразу підозрілими. Уникайте ревнощів, бо стосунки на відстані вимагають великої довіри. Без неї вони тріщать. Не будьте рятівником. Ви не можете врятувати людину від війни, але можете бути тим, до кого вона захоче повертатись. Стосунки на відстані – це виклик, але війна вчить нас. Найцінніше – це живі почуття. Якщо ви кохаєте, не бійтесь показувати це. Вірте один в одного. Підтримуйте, бо любов – це теж фронт, і там ми перемагаємо тільки коли разом.